Уже у серпні цього року робота по об'єднанню територіальних громад буде завершена. Хто встиг, кажуть, добре, а хто ні, будуть погоджуватись на ті умови, які диктуватимуть зверху. В рамках децентралізаційного марафону робоча група ще раз завітає у кожне село, аби розповісти про переваги децентралізації. На сьогодні вже проведено 42 зустрічі. Марафон стартував із села Росточки Витвицької громади. Та експерти зазначають, 33 села ще зовсім не готові до децентралізації. Пасивність місцевих лідерів. В першу чергу це депутатів, які повинні були б донести інформацію до своїх обранців. І донести її не в тому вигляді, який вигідний тій чи іншій політичній силі, а в тому вигляді, в якому вона повинна бути донесена, відповідно до чинних нормативно-правових актів. Експерти в рамках марафону поділили прикарпатські села на три групи. Ті, які вже готові об'єднатися, вагаються, і ті, які не хочуть. Наразі стверджує, що є 6 потенційних ОТГ, а всім іншим розповідатимуть про переваги децентралізації на практиці уже створених минулого року 4 територіальних громад. Вони відчули, що вони тепер самі розпоряджаються коштами. Вони мають можливість фінансувати практично всі свої потреби. У них різко зросли надходження в їхні місцеві бюджети. Вони так само отримали дуже відчутну підтримку від уряду. До серпня, кажуть, в Офісі реформ мобілізуються усі ресурси, аби отримати результат об'єднання. Якщо громада відповідає перспективному плану, якщо більше половина населених пунктів готові до об'єднання, то така громада нехай об'єднується, починає працювати в нових умовах, решту населених пунктів приєднається, коли будуть до цього підійдуть і дадуть згоду свою. Якщо буде такий законопроект прийнятий і стане законом, ну то ми близькі до того, щоб 20 громад об'єднати в 2016 році. Нагадаємо, найпершими територіальними громадами, які об'єдналися минулого року, стали Старобогородчанська, Верхнянська, Печеніжинська та Білоберізька ОТГ. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал «Раї».